Я думаю, я по-любому тебе переходить до камери. Я просто панірка з моєю колією. Цей перестав. Я не знаю. Я їй приніс цей стекера до пульта. Бо там такий самий, як в роутера. Кривий стекера був. Слава Богу, що це глядачі, всі, що дивляться цей ефір, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте, хто сьогодні все ж таки переможе, стане чемпіоном сеньор-ліги, IT-ліги. Дуже цікаві ваші думки. Поставте лайк під цим відео, підтримуйте нас, підписуйтеся на канал і гарного вам перегляду. Понятно.
Я, як завжди, так просто більше все, що було приємно. Сегодня
Thank you.
Давай.
Yeah. Please.
зараз собі кілька мікрофонів. Включив мікрофон, але виявляється, що мені батарейки. Додатково не можуть. Так і бізнес. Yeah.
Yeah!
Thank you.
Thank you.
то да. Thank you.
однозначно Порошенко їх підтримує, тому що вони боролися з вами класно протягом всього сезону і в цьому фіналі також друге місце, команда спільна справа.